Усім привіт на моєму каналі! І в цьому відео Жулі H розповість вам, які ж такі таємниці приховують художники і відкривають їх лише для найближчого кола спілкування. Або навіть взагалі їх не відкривають. Сенсаційно, правда? Ми разом розвінчаємо міфи про художників. І відео я хочу побудувати в формі діалогу, у формі розмови в дружній атмосфері. Тому я раджу вам запастися філіжаночкою кави, можливо, чашечкою чаю, ароматного, смачного. А найкращий варіант – наповнити бокал смачним розе або тим, що ви більше за все полюбляєте. Можете навіть зараз поставити на паузу і зробити те, що я зараз назвала. А щоб ви додивилися це відео до кінця, я поспішу вас попередити. Я в ньому озвучу достатню кількість своїх секретиків, які я мало кому озвучувала. Дивіться відео до кінця і зараз підписуйтесь на канал, якщо б ще цього не зробили, тому що далі буде більше. І так, перший міф. Якщо ви художник, то ви довершено малюєте всі жанри. Зачасту художник рідко може одинаково довершено малювати і пейзажі, і портрети, і натюрморти, і якісь а-ля макрозйомки, ну і безліч жанрів. Їх можна виділяти досить багато. Таке буває, але досить рідко. Зазвичай художник концентрується на тому жанрі, який найбільш близький його духу, і відточує свою майстерність саме в ньому. Художник навіть з вагомими досягненнями в зображенні пейзажів, до прикладу, або якихось предметних сцен, він не завжди зможе досконало зобразити реалістичний портрет та ще й з дотриманням всіх анатомічних особливостей. В історії є цьому належний приклад. Всім відомий Рубенс славився тим, що він не всі роботи писав сам. Що робив Рубенс? Він брав замовлення, робив розмітку, якусь частину роботи виконував сам, а решту доручав написанню своїми учнями. До прикладу, він міг написати портрет, а уже драперії, пейзаж на фоні, якісь інші деталі виконували його учні. І знаєте, тут можна навіть позаздрити його вмінню так делегувати обов'язки. По-перше, він міг брати більше замовлень, тим самим збільшуючи суму свого заробітку і не перетруджуватися надто. А по-друге, можливо, він був супердовершеним в написанні портретів, але не таким сильним в малюванні пейзажів, як варіант. В художників таке буває часто. А тепер нам треба гадати, чому саме так робив Рубенс. Ладно. Але все ж таки траплялися замовники, які були дуже великими поціновувачами творчості Рубенса, і за додаткову плату вони могли отримати роботу, яка написана лише пензлем Рубенса, без чиєїсь допомоги. Міф номер 2. Не всі художники можуть похвастатися довершеними знаннями анатомії людини. Мова йде про портретистів. Звісно, в художніх навчальних закладах є різноманітні дисципліни, які тренують та навчають художника писати всі жанри. Але все ж таки, якщо художник, до прикладу, не цікавиться якимось із жанрів портрету, маю на увазі, із часом, в будь-якому випадку, знання анатомії затираються без належної практики. Або ж, якщо студент легковажно ставиться до поставлених задач у вивченні анатомії людини. Іншими словами, забиває на навчання, то і його навики не будуть надто високого рівня. Практика і мої власні спостереження показують, що навіть при найбільших талантах художника, якщо він все-таки не відточує теорію, то зачасту його роботи виглядають трішки по-дилетантськи. Правда. Тепер спростуємо третій міф про те, що якщо людина вміє прекрасно малювати, то вона одинаково ідеально зображує абсолютно все у всіх техніках. Тобто класно намалює і гуаш'ю, і пастелью, і олійними фарбами, і акрилом, і акварелью, всім одинаково гарно. Міф. Коротко поясню чому. Це зумовлено кількома факторами. Починаючи від природньо вродженого таланту до набутої практики.
Міф номер 4. Художник повинен бути голодним. Пишіть в коментарях, як ви розумієте цей вислів, тому що в мене на нього своє бачення. Вивчаючи різноманітні літературні джерела, слухаючи інтерв'ю топових художників, вивчаючи біографії митців, що я виділила для себе? Цей міф можна почути тільки на просторах пострадянського простору, тому що в Західній Європі, до прикладу, активно поширений арт-бізнес, і художники досить впевнено себе почувають у фінансовому плані, порівняно із більшістю художників України, наприклад. І аналізуючи вихідні дані, для себе я виділила кілька причин, чому це так відбувається. Перша причина – це особливості освіти. Я буду розглядати українську і європейську, порівнюватиму їх. В той час, коли в українських вузах навчають досконало, супертехнічно виконувати роботи, учать суперкласно академічному живопису, в Європі, крім цього, студентів навчають мислити. Мислити креативно, сучасно і концептуально, щоб кожна наступна робота художника несла якийсь сенс. І оскільки я знаю, що на мій YouTube-канал підписані люди, які перейшли з мого робочого інстаграму, там все ж таки переважає англомовне середовище. Тому якщо ви дивитесь це відео, читаєте субтитри, будь ласка, можете написати в коментарях, як насправді це відбувається в Європі, як насправді в Європі навчають, чи правда та вся інформація, яку я дізнаюсь із засобів масової інформації, з інших джерел. Будь ласка, напишіть, мені правда це цікаво. Повернемося. Таким чином, з українського вузу виходить людина, яка має супер довершену техніку виконання робіт, але, на жаль, їй дуже складно себе поламати, щоб зображувати полотна, які трішечки, такі цікаві, ті, які можна назвати концептуальним мистецтвом. І далі в українського новоспеченого художника є 3 варіанти розвитку подій. Перший варіант. Людина малює так, як її навчили, супертехнічно, суперправильно, класно, і продає свої роботи на Etsy, на Андріївському узвозі, там через Інстаграм, але розумом розуміє, що більше ніж $100 за досить немаленьке полотно вона не отримає. Другий сценарій. Художник починає діяти. По першому сценарію досить швидко розуміє, що так далеко не пройдеш, тому що не так швидко можна продати картину. Все-таки українська публіка, вона досить специфічна. І художник швидко опановує якусь нову професію і заробляє нею на своє проживання. І для душі продовжує писати картини. І третій сценарій. Художник досить швидко розуміє, куди він потрапив, і починає дуже швидко включати мозок і генерувати ідеї, яким чином свої твори мистецтва наповнити надвисоким сенсом. І зачасту активно працює над своєю технікою. Як же ж її зробити такою етакою? Але до такого варіанта вдається дуже мало митців. І навіть в той час, коли в університетах України є спеціальності, які звучать як а-ля музейна справа, але закінчується це все тим, що художник, не маючи навіть мінімального розуміння про побудову бізнесу, арт-бізнесу, іде працювати в музей за мінімальну заробітну плату. І звісно, так як більшість людей все ж таки має якісь амбіції в житті, то така перспектива не є надто веселковою. Тому художник не повинен бути голодним. Художник – це все-таки про творчість, про душевне наповнення. Художник може написати безліч класних полотен, будучи в натхненному стані від подорожей, прекрасних подій, а не думаючи, як пошвидше намалювати картину, щоб кудись її сплавити, тому що там, ладно, це мене занесло трішечки, повернемось. А другий пункт, який я виділила, чому так відбувається в Україні, це особливості менталітету. Я не маю на меті нікого образити, але все ж таки спостерігається така тенденція, що пересічному українцю на вільні кошти
значно приємніше, зрозуміліше, простіше сходити в ресторан, купити 300-509 светр або ж вколоти додатковий мілілітр гіалуронової кислоти в губи. Хоча, до речі, це вже не актуально. Навпаки, прогресивні дами вже закалують в себе гіалуронідазу, яка буде розщепляти молекули гіалуронової кислоти. Тому що вже пересічному українцю значно простіше потратитися саме на ті речі, ніж придбати твір мистецтва, який, як мінімум, буде оживлювати інтер'єр, як максимум, впливати на психоемоційний стан, заряджати, культурно виховувати дітей, які будуть жити в тому приміщенні, в яке ви повісили це полотно. Все ж таки слід зауважити, що українці мало цікавляться мистецтвом, на превеликий жаль. І, можливо, інформація, яку я зараз озвучу, вона прозвучить дещо самонадіяно, але все ж таки, в мене є міні-міні мета, міні-міні бажання змінити думку українців і популяризувати мистецтво в маси. Щоправда, коли я це кажу перед такою маленькою аудиторією, звучить це досить смішно, але я вірю. Прекрасно. Можете прямо зараз поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб алгоритми YouTube сприймали такий контент як щось цікаве людям і все більше його демонстрували в рекомендаціях. Я думаю, для всіх це буде в плюс. Все-таки мистецтво, воно по-особливому впливає на сприйняття людей і дещо змінює спосіб мислення, бачення якихось речей. Єдине, з чим я можу погодитися із вислову «художник має бути голодним», це в такому прямому розумінні, з власного досвіду. Коли я пишу картини, я правда голодна. Коли я сідаю за полотно, за мольберт, і починаю писати роботу, я наскільки абстрагуюсь від всього оточуючого середовища і наскільки поринаю в написання, що часто я можу навіть не помічати, що я кілька годин не їла. Кілька, в сенсі 5 чи скільки я там сижу. Я не хочу відволікатися на приготування їжі, якісь там іще речі такого побутового характеру. Тобто, коли я пишу, я наскільки на цьому сконцентрована, що я можу півдня не їсти. В такому розумінні я погоджуюся з висловом «художник має бути голодним». Все-таки, коли такий якийсь особливий стан організму, пишеться дещо по-іншому. Мозок працює по-іншому. Напишіть в коментарях, як це відбувається у вас. Власне, одна із причин, чому на моєму каналі є тільки одне відео, на якому я малюю, там, де я показую процес написання картини. Причина в тому, що я не можу відволікатися на якісь інші речі. Поясню. Моя доісторична за часів динозаврів створена зеркальна камера, вона не надто пристосована до запису відео. І максимальний час 10 хвилин. І самі розумієте, що коли я пишу полотно кілька днів, навіть кілька тижнів, то це досить часозатратний процес. І кожні 10 хвилин вставати і заново запускати зйомку, а ще в процесі думати, як же я там виходжу в кадрі, це досить відволікає. І я не можу так писати. Тому одне відео і окей. Я не беру до уваги відеоролик там, де я роблю зарисовку Київського водосховища, тому що там все-таки була інша атмосфера і то замальовка, а не готова робота. Далі міф номер 5. Образ художника – це берет, палітра в руках на фоні Ейфелевої вежі. Смішно, правда? Але тим не менше багато людей, які далекі від світу мистецтва, художника уявляють саме так. Стиль художників справді буває дещо екстравагантним. Крім того, варто зауважити, що художників часто відносять до субкультури хіпстерів. Тру-хіпстери зачасту бувають досить унікальними людьми, з нестандартними вподобаннями в мистецтві, літературі, певними характерними музичними вподобаннями. І, звісно, це проявляється в нестандартній манері стилізувати одяг. Ні для кого не секрет, що свідомість художника, вона непроста.
зі своїми баченнями, як що повинно виглядати. І зачасту художники виділяються сміливістю до втілення якихось образів. Варто зауважити, що безліч іменитих світових дизайнерів мають хист до малювання. І хто його знає, можливо, якби в них склалася доля по-іншому і вони не реалізували себе в фешн-індустрії, можливо, світ знав би їх як вагомих людей в світі живопису. Міф номер 6. Людина, яка малює абстракції, виставляє їх в публічних просторах, на виставках, продає абстракції, не вміє малювати нормально. Так справді буває, але не завжди. З історії ми можемо навести приклад про Пабло Пікассо, перші роботи якого були сповнені реалізму і академізму. А згодом він продовжив творити в своїй унікальній манері в стилі кубізму. Варто зауважити, що навіть для написання якісної абстракції все ж таки важливо знати хоча б мінімальні основи композиції, кольору і тому подібне. Тобто це ті знання, які отримують художники в своїх художніх навчальних закладах. Але сучасне мистецтво розвивається в дещо непередбачуваному векторі. І все більше митців переконують нас в тому, що зовсім не обов'язково бути вихідцем із художнього вузу, вміти малювати, розбиратися в тих всіх художніх особливостях. Достатньо просто мати концептуальний погляд на речі і перетворювати це все в мистецтво. Підтвердити це можна, опираючись на особливості творчості П'єра Мадзоні. Митець наголошував на тому, що твором мистецтва може стати будь-який предмет, який викликав інтерес у художника. І П'єро успішно підтверджував свої слова і при цьому вдавався до найбільш екстравагантних способів озвучити свою думку крізь призму мистецтва. П'єро Мадзоні виділився з ряду інших митців хоча б тим, що, даруйте, леді таке не озвучують, але обставини змушують. П'єро Мадзоні взяв, здається, 90, поправте, якщо я не права, 90 бляшанок консервних, наповнив їх своїми фекаліями, запакував це все, продемонстрував таку експозицію на виставці, а потім ці всі баночки розійшлись по приватних колекціях. Причому в засобах масової інформації вже озвучували такі моменти, що деякі баночки під впливом газів з часом вибухали. Але колекціонери таких творів мистецтва замовчують про наповнення. Цим самим митець хотів відкрити очі сучасних поціновувачів мистецтва, які готові платити шалені суми за щось, що не завжди є мистецтвом. І ви знаєте, такий перформанс все ж таки йому вдався. Міф номер 7. Всі художники сучасності бездоганно розуміються у всіх стилістичних напрямках мистецтва. Справді, в художніх школах, коледжах, художніх факультетах університетів є дисципліни, які покликані для того, щоб дати інформацію художникам про ці всі речі. Але це не означає, що кожен, хто вміє гарно малювати, може бути висококваліфікованим, висококласним мистецтвознавцем. Це швидше залежить від самої людини. Чи буде вона розширювати спектр своїх знань в цьому, чи буде вона далі розвиватися, поновлювати знання про мистецтво. Тому що ні для кого не секрет, що будь-яка інформація в мозку з часом вона затирається. Міф номер 8. Міф про музу. Справді, натхнення може іноді сходити неочікувано. І в цей час, коли щось уявилося, щось придумалося, краще це або записати, або зарисувати. Так правда буває, але не завжди. Звісно, малювати краще в піднесеному настрої, щоб цей весь спектр емоцій, позитивних вібрацій передати на полотно. Але часто так буває, що художники більш інтенсивно продукують свої роботи, коли в них в житті трапляється щось не дуже приємне. І цьому є ряд підтверджень в біографіях багатьох
відомих знакових художників. Безліч творів мистецтва, як в живописі, літературі, музиці, були написані митцями внаслідок якихось досить вагомих душевних потрясінь. Наприклад, якщо ви поцікавитеся біографією досить модної, відомої нині художниці Фріди Кало, яка творила в ХХ столітті, вона родом з Мексики. В принципі, культура Мексики передбачає дещо екстравагантні, як для європейського погляду, тематики. Її життєвий шлях був далеко не із простих. Ще в юному віці їй довелось пережити досить вагомі потрясіння, які наклали відбиток практично на все її життя. Це вона демонструвала в своїх роботах. Ну і плюс свій відбиток наклала культура Мексики, їх культ смерті. І ця культура, переплівшись із досить унікальним життєвим шляхом Фріди Кало, от в симбіозі це створило унікальні твори мистецтва. Я рекомендую вам все ж таки поцікавитися біографією Фріди Кало. Багато чому в неї можна поучитися. Це жінка, яка ще в той час пропагувала фемінізм. Це жінка, яка при всіх випробуваннях долею продовжувала писати твори класні, зробити свій вклад в розвиток сюрреалізму. Унікальна. Українська поетеса Леся Українка в своїх рядках писала: «Щоб не плакать, я сміялась». І з цього ми можемо зробити висновок, що не завжди митці вбачають натхнення в чомусь позитивному, іноді негативна якась емоція змушує продукувати твори мистецтва ще більш інтенсивніше, ніж це могло б бути в піднесеному настрої. І ви знаєте, часто від людей, які тільки захоплюються мистецтвом, які для себе, для душі пишуть картини, від них я можу почути, що коли вони пишуть картину, їх мозок ніби відключається, переходить в якийсь такий унікальний стан, коли вони абсолютно від усього абстрагуються і поринають лише в світ творчості. І таким чином живопис можна сприймати як один із різновидів медитації. Абсолютне відключення від всього, від чого треба відпочити. Мистецтво, як ми бачимо, може бути навіть ліками від чогось. Тому не обов'язково за полотном або іншим твором мистецтва стоїть якась суперпозитивна муза-німфа з виноградинкою, апахалом, бокалом розе і так далі. Або ж, наприклад, якийсь кучерявий ангел, який надихає художницю і там прям... Хоча і таке теж трапляється. Наприклад, Егон Шиле, він надихався оголеними натурницями, не завжди повнолітніми, за що навіть був ув'язнений. Його звинувачували в тому, що він поширює порнографію. Хоча, знаєте, я, наприклад, не бачу нічого провокативного в його роботах. Просто еротика. Хоча, можливо, це я так думаю. Все-таки в творчих людей є своє бачення, свої погляди на такі жанри. Але має місце бути, можливо, публіка тоді була не наскільки відкрита до якихось еротичних сцен. Біографії багатьох відомих знакових митців попередніх століть заперечують цнотливий підхід до побудови стосунків. Гюстав Клімт, Пабло Пікассо, в принципі, і Фріда Кало, вони не відмовляли собі в тому, щоб знайти натхнення для чергових своїх робіт в чомусь такому окей. Продовжувати я можу до плюс безкінечності. Прибережу інформацію для наступних відеороликів. Ставте лайк цьому відео, якщо ви знаєте людей, кому може бути цікава і корисна подібна інформація. Я буду дуже вдячна, якщо ви порекомендуєте їм мій канал. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!